друзі, активно і спортивно зустрічаємо ранок. Сьогодні у нас знову вправи на системі TRX із нашою тренеркою Анною Кисіль. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Які м'язи у нас сьогодні будуть працювати? Ми будемо сьогодні виконувати загальні вправи на всі групи м'яз. Ну що, поїхали? А ми вже підготувалися до першої вправи. Отже, що це таке? Ця вправа називається overhead. Працюють всі м'язи. Оп! Стропи в натяг, на підйом видох. Це ідеальна вправа для тих, хто любить ввечері падати в ліжко. Хоп! І впав. Але треба триматися добре. Так, ми вже плавно переходимо до другої вправи, але трошки попередимо стосовно першої. Першу вправу виконуємо 10-20 повторювань, 3-4 підходи. Наскільки у вас хватить сил? Так, добре. Друга вправа. Друга вправа. Угу. На баланс, там м'язи кору. Почали. Треба повторювати до кожної ноги чи одної? Обов'язково. Угу. Десять-двадцять повторювань на кожну ногу. На підйом видох. М'язик пресу в напруженні. Ще два рази. Закінчили. Цю вправу ми виконуємо 10-20 повторювань на кожну ногу. Виконуємо 3-4 підходи. Або наскільки вистачить у вас сил. І не забувайте робити після кожного тренування стретчинг. Займайтеся разом із новим днем і будьте завжди на спорті.